Вітаю вас на ICTV надзвичайні новини у студії Костянтин Стогній. Сьогодні з американської тюрми у Каліфорнії звільнять колишнього українського прем'єр-міністра. Павлу Лазаренку вже 59, у в'язниці він провів понад 10 років. Американська Феміда звинуватила його у фінансових махінаціях. Захисники Лазаренка не виключають, що їхній клієнт залишиться під наглядом американських правоохоронців навіть після звільнення. Бо питання його місця проживання поки що у невизначеному стані. Жити у Сполучених Штатах йому є, де Лазаренку приписують будинок із тенісними кортами та басейнами, вартість якого становить близько 7 мільйонів доларів США. Сам же колишній прем'єр начебто хоче повернутися до України, проте на заваді цьому стоїть наша Генеральна прокуратура. У нас Лазаренку інкримінують з півсотні кримінальних епізодів. Серед них хабарництво, привласнення коштів і зловживання становищем. Прізвище Лазаренка також пов'язують із вбивством депутата Верховної Ради Євгена Щербаня, хоча захист колишнього прем'єра неодноразово спростовував причетність свого клієнта до вбивства. Павло Лазаренко має всі підстави і юридичні, і особисті для того, щоб повернутися на батьківщину. Всі питання, які стосувалися діяльності корпорації ЄСУ, те, що зараз багато цікавить задають. Ці всі питання американським судом знято з розгляду, закрито з тих підстав, що американський суд не побачив в цих діях ознак злочину. В Україні формально залишаються ті питання, які вже розглянуті американським судом, що, власне, дає нам підстави сподіватися, що всі ці питання буде швидко закрито. В Україні ще з 98-го року возбуджено розслідується уголовне діло в отношении Павла Івановича Лазаренка за совершение им особо тяжких преступлений. Это и хищение государственного имущества особо крупных размеров, и злоупотребление служебным положением, а также организация совершения умышленных убийств, ряда умышленных убийств. Это небезызвестный народный депутат Украины Щербань, это Гетьман, это покушение на убийство Волкова и Бакая. Его возвращение на территорию Украины однозначно будет реализовано это решение суда, и Павел Иванович Лазаренко будет помещен под стражу. Україна готова допомогти Сполученим Штатам Америки, які постраждали через ураган Сенді. Стихійне лихо у буквальному сенсі розгромило частину Америки. Особливо дісталося Нью-Йорку, Пенсільванії, Меріленду та Віргінії. Там, за приблизними оцінками, загинуло від 40 до 50 людей. Без електрики зосталися мільйони обійсь, до яких вже навідуються мародери. Ураган нині зменшив силу та попрямував у бік Канади. Проте, за прогнозами синоптиків, повернеться знову і цілком можливо стане більш дужчим. Своє співчуття президенту Бараку Обамі висловив Віктор Янукович та задекларував готовність надати допомогу у ліквідації наслідків стихійного лиха. Сьогодні у Миколаєві вибухнула граната. Її підклали на дорогу, де мав проїжджати автомобіль місцевого підприємця Сергія Прудкого. У розтяжку машина таки потрапила, проте бізнесмен не постраждав. У міліції не виключають, що злочинці мали на меті не вбити, а лише налякати комерсанта, бо використали гранату РГД-5, яка не має великого радіусу розльоту осколків. Відомо, що Сергій Прудкий займається оптовою та роздрібною торгівлею нафтопродуктів на території Миколаївської, Херсонської та Одеської областей. У Запоріжжі сьогодні близько 5 години ранку перекинувся вагон пасажирського потяга з сполученням Київ-Севастополь. Ще три зійшли з колії, усередині було 34 пасажири, 12 з них – діти. З подробицями Олена Сєбєлєва. В Запоріжжі потяг зійшов з колії. Один з вагонів, в якому було 34 пасажири, перевернувся. Все сталося о 4-й ранку неподалік від залізничної станції «Запоріжжя-1». Потяг з сполученням Київ-Севастополь почав набирати швидкість. Один із вагонів став завалюватися набік, слідом за ним іще три. Вони не перекинулися, проте зійшли з колій. Не встигли від'їхати від зупинки Запоріжжя і різко почав скрегити якісь вагони. Ну, буквально за минуту. Вагон одразу перекинувся. Я думаю, що шок, з ніг до голови перевернутися. Серед пасажирів 12 дітей. Це спортсмени-гімнасти віком від 10 до 12 років. Ніхто із них серйозних травм не отримав. Різке торможення і все. Ні, все нормально. Через 12 хвилин
кареты скорой помощи и службы МЧС были на месте, эвакуировали 34 человека в теплое помещение, где им было организовано первое медицинское обследование. Первое медицинское обследование показало, что никаких травм, никаких царапин не было. Решту пасажирів евакуювали в інший потяг, який йшов до Одеси. Остався шестой. Да, шестой вагон. Сейчас переносим вещи, помогаем. Конечно же, обязательно хватает. Все, мы помогаем и вещи заносить, и расселять их. Все нормально. Прокуратура вже порушила кримінальну справу за статтею «Порушення правил безпеки руху». Серед версій – технічні несправності як потяга, так і самих колій, а також людський фактор. Сейчас рассматриваются различные версии, по которым вагоны сошли с рельсов. Но это все версии технического характера. Вот. Это и проблемы с дорожным полотном, это и проблемы с подвижным составом. В том числе мы рассматриваем и версию человеческого фактора. Вот. Для этого мы сейчас исследуем аппаратуру, которая есть в диспетчерских, в локомотиве и так далее, для того, чтобы зафиксировать это все. У деяких ЗМІ з'явилася інформація, що причиною аварії міг стати диспетчер, який пустив потяг по несправних коліях, але керівництво залізниці цю версію спростовує. Нет, даже ничего не слушайте. Маршрут все был готов, все остальное. Ну тут технические службы работают и все подскажут. Потяг із евакуйованими пасажирами відправився до Сімферополя і через 6 годин уже був на місці. Всі живі, здорові, пасажири, все нормально, слава Богу. Уже під вечір на аварію на залізниці відреагував президент України. Він дав доручення Генеральній прокуратурі взяти під контроль розслідування обставин катастрофи. Власне тому справу одразу ж передали у слідче управління ГПУ. Там, у свою чергу, наголошують, уже відомі попередні причини аварії і хто за неї відповідатиме. Наразі зарано говорити про остаточні якісь версії, адже призначена ціла низка експертиз, які найближчим часом мають завершитися, орієнтовно це 2-3 дні. Але за попередніми даними, просто була пошкоджена сама колія безпосередньо, яка просіла і в момент проходження потягу розійшлася. Відповідальність у такому випадку мають нести службові особи «Укрзалізниці». На жаль, вже традиційно є жертви на автомобільних дорогах у Дніпропетровську. Водій «Газелі» протаранив ланос. За кермом легковика була жінка, вижити їй не судилося. Водій вантажівки стверджує, що їхав на жовтий сигнал світлофору і думав, що ніхто не надумає виїхати на перехрестя. Проте помилився. Удар прийшовся чітко по водійських дверцятах ланоса. Жінка померла до приїзду медиків. Поїхав на жовтий світ світлофора. И девчонка выехала как раз в этот момент. Я ударил. В данный момент степень вины каждого из участников будет установлена следствием. Мешканка Києва продала власний Lexus за 100 гривень. Про це повідомили у столичній податковій інспекції. Чиновники виявили біржову угоду із сміхотворною ціною на престижний автомобіль. Уся справа у податку. Жінка заплатила лише 10 гривень, коли ринкова вартість машини понад 480 тисяч гривень. За даними отриманої експертизи, податківці провели перевірку, де нарахували близько 40 тисяч гривень податку з доходів фізичних осіб. Цей податок 35-річній киянці доведеться сплатити до бюджету. У Києві тривають протистояння в одному з одномандатних округів. Там за депутатське крісло борються свободівець та колишній очільник Шевченківської райдержадміністрації. Очевидці стверджують, була і бійка, і слізогінний газ. Знову не обійшлося без міліції. Підраховувати голоси на 223-й дільниці продовжують до цих пір. Під стінами будівлі дуже галасно. Тут зібралося близько сотні людей з транспарантами. І поки що розходитися вони не збираються. Третю добу продовжується скандал довкола 223-го мажоритарного округу у столиці. Тут триває боротьба за депутатський мандат між свободівцем та колишнім очільником Шевченківського району. Ми стоїмо для того, щоб захистити голоси. Тому що ми не хочемо повторення провокації прошлих, коли мальчики, интересные, врываются
рвут мішки, і потім спробуйте посчитати голоси. Близько сотні людей оточили будівлю виборчої комісії. Крики чутно і вдень, і вночі, і байдуже, що поруч – житлові будинки. Ці щури хочуть в нас ці голоси поцупити, але ми не дамо, ми добре надаємо по рукам, якщо хтось буде тягнути до наших голосів. Наразі підрахунок голосів призупинений. Бюлетені лежать в опечатаних коробках. Голови виборчого округу не видно. Члени комісії переконують, він у своєму кабінеті. Щоправда, потрапити до нього зась. На нашому засіданні нікому не пускали? Ні. Як члени ОВК ми туди не зайдемо і вийдемо. А хто може туди зайти? Туди мають доступ тільки 5 чоловік. Не обійшлося без бійок, очевидці кажуть, невідомі молодики заблокували вхід у приміщення дільниці. З будівлі нікого не випускали, а потім у хід пішов 6 сльозогінний газ. Дивіться, що вони роблять? Що роблять? Що роблять? Хто там що роблять? Що? Та ти постійно брешеш тільки. У чиїх руках опиниться мандат, ще невідомо, адже ключ до перемоги знаходиться у цих коробках з 23% неопрацьованих протоколів. У Хмельницькому мешканці відразу кількох багатоквартирних будинків вийшли з протестами і заявили про готовність перекривати залізничні колії. Сьогодні вже 1 листопада, у людей ще й досі немає опалення. Будинки, в яких живуть люди, обслуговує приватний ЖЕК. Його директор ніяк не може домовитися з газовиками. Люди ж, звісно, підозрюють, що неспроста. Після візиту журналістів тепло людям таки дали, проте не на камеру повідомили. Як тільки знімальна група поїде, батареї знову стануть холодними. У Хмельницькому замерзають мешканці трьох багатоповерхівок. У них іще не розпочався опалювальний сезон. У квартирах температура не піднімається вище 11-13 градусів. Масово хворіють діти. Купили один калорифер, потом с понижением температуры купили второй, достали третий калорифер. Во всех трех комнатах работают калориферы, но все равно этого недостаточно. Вот у меня двухмесячная девочка, мы мерзнем, переодеться не могу ее переодеть, покупать тоже не могу. Ірині з дня на день народжувати жінка боїться за здоров'я свого майбутнього сина. Іншого житла, куди піти із дитиною, у неї немає. Ну, тепер доведеться ті кошти, що на дитину планувалось потрати на обігрівачі і на електроенергію. Пенсіонер Олексій Тихонович, аби не витрачатися на електрику, рятується від холоду пляшками з гарячою водою. Тут так воду накрив. Тут воду накрив. І з тої сторони. От, бачите, як навіть сьогодні від стіни ковер положили, щоб не холодно було. Люди бояться, що їхні електромережі не витримують напруги і згорять. Уже зараз, коли всі вмикають обігрівачі, тріщать лампочки і димлять розетки. Буде мінусова температура, вже на днях ноль. Замерзні труби, полопають. Ми її не відремонтуємо. Нам буде другий Алчевськ. Пам'ятаєте, як показували, що там було? От так хочуть нам зробити. Проблемні будинки обслуговує приватний ЖЕК. Жильці неодноразово зверталися до його керівника, адже не мають заборгованостей за тепло. Їм пояснили, приватному ЖЕКу потрібно укласти договір на тепло безпосередньо із «Нафтогаз України». У «Нафтогаз України» нам сказали, що ми єдиний ЖЕК на всю Україну, який досі не підписав договір на встановлення ліміту газу для опалення котельні. Юрист приватного ЖЕКу захищає свого начальника. Каже, не підписали, тому що їх не задовольняли умови, запропонували свої. «Нафтогаз України» договір не розглянув взагалі. Зазначено у супровідному листі про те, що будь-які відхилення від їхнього договору не розглядається і не приймається. На днях ЖЕК відправив типовий договір у «Нафтогаз України», але знову зі своїми поправками. Люди впевнені, цей документ також не підпишуть. Мешканці будинків звернулися за допомогою до місцевої влади, аби ті втрутилися у ситуацію. Дзвонимо, робите щось, а вони кажуть, подождіть, вибори пройдуть. Головне, за вибори вони хвилюються, а за те, що люди мерзнуть, ніхто не може. Куди ви дзвонили? В мерію дзвонила, вони говорять, подождіть, зараз вибори, як би все таке. На зустріч до мешканців будинку начальник ЖЕКу не приїхав, натомість почав поспіхом вирішувати проблемну ситуацію. Побачивши журналістів, за кілька годин усно домовився із місцевим постачальником газу про тимчасове підключення будинків до опалення. Газовики кажуть, у тому, що люди замерзають, винне лише керівництво ЖЕКу. Із усіма іншими ЖЕКами і ОСББ давно укладені договори на ліміти виділення газу. Це керівництво цього будальянсу безвідповідально до своїх працівників відносяться, чи жильців, чи як вони. Вони допіру оформили документи і ті без підпису керівництва по телефону сказали, їдьте, пустіть.
Про це йшла мова цілий рік. От бачите, пуск газу дозволяє. Подписи немає, так? Представники Хмельницькгазу не виключають, якщо на днях не буде всіх необхідних документів, то будинки знову відключать від газу. Можу сказати твердо, що завтра точно ніхто не буде відключати. Післязавтра. Післязавтра може бути. Начальник ЖЕКу виправдовується, каже, хотів як краще змінити умови договору, але не вийшло, тож доведеться погоджуватися на запропоновані. Зараз керівник впевнений, газ підключили завдяки журналістам, але чи надовго не знає. Якби не ваше втручання, то я думаю, що сьогодні не було включеного опалення. Люди вдалися до погроз, кажуть, якщо їм знову відключать тепло, вони без попередження перекриють залізницю, адже жити у холодних квартирах більше не хочуть. Шановні журналісти, ми дуже вам вдячні, і ми ще раз переконали, що журналісти – це четверта влада. Вже от у нас підключений газ, не знаємо, чи надовго, чи це мильна бульбашка, оскільки документів немає, але будемо тримати вас в курсі. Дякуємо ще раз. Маємо черговий тунель на кордоні. Його виявили у Вінницькій області в районі міста Ямпіль. По тунелю до нас із сусідньої Молдови передавали контрабандний спирт. З українського боку тунель бере початок в оглядовій ямі гаража, що стоїть за 140 метрів від державного кордону. У підземеллі прокладено лебідку з тросом завдовжки майже 400 метрів. Під час обшуку обійстя знайшли 5 200-літрових бочок з-під спирту. Неочікуваного продовження набула історія з будівельною технікою на Житомирщині. Влітку вона приїхала ремонтувати сільську дорогу. Люди такого щастя і не очікували. Проте воно тривало недовго. Дорожники зупинилися на півдоби. Навіть ями не загорнули. Люди спершу взяли техніку у заручники, тримали протягом кількох тижнів, а сьогодні оголосили, що віддають назад. Проте за нею ніхто не приїхав. Зустрічати керівництво будівельної фірми і проводжати дорожню техніку, яка простояла у селі ще з літа, жителі Агатівки вийшли під акомпанемент імпровізованих музичних інструментів. Це наш новоутворений оркестр народних інструментів. Він приготувався до зустрічі керівництва і до прощальної музики, яка буде супроводжувати вивіз техніки. Вальс прощання слов'янки. Пішли. Люди розповідають, відновлювати верхнє покриття центральної сільської дороги працівники будівельної фірми взялися ще на початку літа. Та після кількох днів ремонтних робіт начебто покинули. І з того часу машини спокійно стояли в селі, доки, за словами громади, техніку кілька разів не спробували вивезти із населеного пункту тихцем. Люди зрозуміли, що раз вночі крадуть цю техніку, крадуть, увозять, днем не вийшло, вони ночі, значить вони більше не повернуться сюди. І дороги в нас не буде. Після кількох невдалих спроб вивезти дорожньо-будівельну техніку з Агатівки, люди взяли машини у двотижневу облогу. Нині, кажуть, вирішили випустити їх із села, але натомість попросили зустрічі із керівництвом фірми. Зібралось все село Агатівка на вже проводи техніки, що мала зробити нам дорожнє покриття. Ми попередньо домовились із керівництвом, з начальником даної фірми, якій належить ця техніка, зустрітися і поспілкуватися. Власникові техніки люди мали намір поставити лише одне запитання – хто фінансував ремонтні роботи у їхньому селі? Бо ж де шукати невідомого благодійника і кому висувати претензії з приводу недобудованого шляху люди не знають. Ми не знаємо, хто замовник оцієї нашої дороги, на чий рахунок були перераховані кошти, в якій кількості. Тому що, якщо поміняються замовники, виконавці, а жителі все ж таки залишаться без дороги. Попри домовленість зустрітися і поспілкуватися із керівництвом фірми, людям так і не вдалося. По техніку просто ніхто не приїхав. З 8 годин ранку ми його чекаємо. Чекаємо до цих пір. І в нас вже починають брати сумніви, чи ми його взагалі дочекаємося. І вони сьогодні мене манять. Я мерзну, що вони приїдуть. Коли вони вже приїдуть? А як вже приїдуть, то вже й зло. Представник будівельної фірми у телефонній розмові пояснив журналістам, що ремонтні роботи в Агатівці – це благодійна ініціатива його підприємства. Тому, каже чоловік, він взагалі не розуміє, на що скаржаться жителі села, які навпаки повинні дякувати меценатам. Це була благодійність. Це була сама звичайна благодійність, яку ми приїхали і зробили. Це наша особиста ініціатива. Ми,
їхали якось там один раз і побачили, що там сама погана дорога в Житомирській області. І рішили іменно там зробити. Селяни ж впевнені, на будівництво і ремонт доріг, у тому числі і їхньої, із державного бюджету було виділено чималі кошти. Якщо ця інформація підтвердиться, кажуть люди, звертатимуться до обласної прокуратури. Ми прочитали в газеті, що нарешті от восени виділено 64 мільйони гривень на проведення ремонту доріг. Якщо ці гроші були дійсно виділені, то ми будемо звертатися в прокуратуру, щоб вияснити, де наші гроші поділися. У Житомирі міліція затримала чоловіка, якого у буквальному розумінні довелося піднімати струни. Після сварки з дружиною він хильнув зайвого і пішов, куди очі бачать. Щоб не ночувати на вулиці, дивак вдерся до першого ліпшого закладу і влігся, як йому здалося, на ліжко. Міліцію до бюро ритуальних послуг викликала система охорони. Правоохоронці і самі з острахом зайшли до приміщення струнами, а коли з однієї з них піднялася людина, ледь не зомліли. Живого мерця затримали. Чи будуть судити, невідомо, оскільки чоловік по факту нічого не вкрав, хоч і вдерся у чуже приміщення. Він пояснив, що він йшов додому і так був в п'яному вигляді, що перепутав двері і вирішив тут відпочити. І думав, що він вдома. З його слів, що він каже, ось у цьому крайньому, каже, відкрив кришку, я, каже, захотів відпочити. У Національному художньому музеї черговий скандал. Його співробітники ходять у пов'язках на голові. Їх люди вдягли на знак протесту. У закладі новий директор. У її компетенції люди не сумніваються, бо жінка колекціонує витвори мистецтва. А от за цілісність експонатів неабияк переймаються, щоб, бува, не обідніли фонди і не осіли у приватних колекціях. Музей переживає вже не перший скандал. Його колишній керівник був звільнений після того, як музейні картини, що висіли в кабмінівських кабінетах, начебто були замінені на підробки. У нас тепер нова мода музейна. Ми одяглися от в такі пов'язки, або, ну, власне, десь хтось носить це на лобі, хтось тут. У співробітників Національного художнього музею України нова уніформа. На бейджиках та пов'язках вони пишуть не прізвища, а слово «протестую». Проводимо екскурсії ось такими пов'язками, протестую цим, висловлюючи в тому числі на публіку свій протест проти дії нашої виконуючої обов'язки генерального директора Тетяни Міроновій. Відвідувачі реагують, в принципі, позитивно, цікавляться. Реакція відвідувачів абсолютно адекватна, нормальна, спокійна. Вони просто цікавляться, що відбувається, задають питання і підтримують. У такому вигляді от уже два тижні музейники проводять екскурсії. А щоб відвідувачі не дивувалися і не діймали питаннями, поставили ось цей стенд. На ньому чорним по білому написано «Причина протестів – новий директор». Галеристка Міронова очолює державний музей. З нашого погляду це неприпустимо. Людина з конфліктом інтересів, людина, яка вміє купувати і продавати, не може працювати в музеї, який, в принципі, не купує і не продає. Музейники розповідають, нового директора призначило Міністерство культури півроку тому. З тих пір тут застій. Фахової підготовки вона, за словами людей, немає і досі не представила програму розвитку музею. Проте, як професійний колекціонер, уже пропонувала влаштувати великий розпродаж картин. Якщо ви не можете скласти ці твори в фонди, так позбудьтеся їх. Можна продати, можна їх комусь передати, подарувати. Протестувальники вже зверталися до Міністерства культури з вимогою провести прозорий конкурс і обрати професіонала. Проте чиновники Кабінету міністрів, які за іронією долі засідають біля самого музею, людей не чують і не дарма. Конфлікт у музеї бере свій початок із Кабінету міністрів. Півроку тому тут зникли 4 картини Глущенка. 2 знайшлися, ще 2 виявилися підробками. Шахраїв серед чиновників досі шукають. Проте за розголошення скандалу керівника музею звільнили. Повірте, я не хотів звільнятися. Я не хотів. Це істинно так, бо я 22 роки працюю в музеї. Колишній директор музею сьогодні презентує у ньому свою виставку. Каже, його звільнили саме через скандал зі зниклими в уряді картинами. Коли я прийшов до міністра і кажу, що є ось така ситуація, я несу документи в Генеральну прокуратуру, ну, звісно, я думаю, що він переживав, по-перше, за свою посаду, бо він розумів,
що коли я занесу в Генеральну прокуратуру, то або він повинен висновок зробити, або з ним зроблять висновок. Посмів, можна так сказати, доповісти про те, що картини зникли з Кабінету міністрів, де вони знаходилися. Тобто це була така точка відліку. Нова директорка ситуацію в музеї не пояснила. Від коментарів жінка відмовилася. На головній виставковій арені країни і під самим носом Кабмін протестувальників поки що не почув. Люди обіцяють продовжити протест і сподіваються, що, може, їх почує новий уряд. Коли в культуру втручається політика, то потрібно запитувати в політиків, які керують цими процесами. Я не можу сказати, чому так відбувається, чому зараз головний музей країни очолює нефахова людина. На Прикарпатті голова медико-соціальної експертизи попався на хабарі $500. Стільки коломийський лікар вимагав у інваліда другої групи за довідку, яка підтверджує цю саму інвалідність. Правоохоронці спіймали медика на гарячому. Щойно він поклав до кишені конверт з поміченими доларами. Для нього цей хабар далеко не перший, стверджують у прокуратурі. Під час розслідування слідчі встановили з десяток фактів отримання медиком грошей від людей з фізичними вадами. Суми, які вимагав чоловік, залежали від терміну дії виписаної ним довідки про інвалідність на рік, два чи пожиттєво. У середньому вона обходилася людям від 250 до 3 тисяч гривень. Наразі лікар відсторонений від роботи і перебуває на підписці про невиїзд. Подзвонила у ВОЗ по боротьбі з такою корупцією. Подзвонила, мені відповіли, що добре, чекайте, ми до вас під'їдемо. Це буквально я їхала на комісію, бо я вже була ці гроші зібрала і я просто вже їхала на комісію. А що це за гроші? Чому вона вам? Вона поставила мені в кишені, коли я йшов за продуктами. А яка сума коштів? Не знаю. А ви торкалися? Ні, гроші не брав. Голова Коломийської міжрайонної медико-соціальної експертизи вимагав і 15 жовтня таки отримав у своєму робочому кабінеті хабар від людини, яка є інвалідом другої групи, за те, щоб надати їй довідку про підтвердження цієї групи інвалідності сроком ще на 3 роки. Тобто, що людина зможе далі отримувати пенсію по інвалідності. Тобто він отримав хабар за ті дії, які він мусив виконати по закону, і людина, яка і так уже, скажімо так, потерпіла від долі, має проблеми зі здоров'ям, вона інвалід з дитинства, і має право на соціальні пільги і соціальну пенсію з цього приводу, змушена була заплатити ще $500. У Львові горіла житлова п'ятиповерхівка, жертв немає, проте, щоб забезпечити такий результат, рятувальникам довелося попотіти. Вони на руках виносили із задимленого приміщення вже непритомних людей. Відомо, що причина займання – підпал. Чотирьох людей рятувальники винесли з будинку непритомними. Троє іноземних студентів та пенсіонер жили поблизу підвалу, де почалася пожежа. Відтак їхні квартири були найбільш задимлені. Інші 16 жителів вийшли самостійно. МНСники кажуть, пожежа сталася через сміття, яке, скоріш за все, підпалив безхатченко, аби зігрітися. Як безпритульний зміг дістатися підвалу, люди не розуміють, адже власноруч закривали приміщення на замок. Нікого в підвалі не було абсолютно. Тільки далі по коридору світилося світло. Взяли ми банки, бо закатую сьогодні, і все, підвал закрили і вийшли. Закрили підвал також само ж власним своїм ключом. Безхатченки зараз починають повертатися в підвали, ближче до теплотрас, до теплокомунікацій. Як правило, з собою тягнуть туди всякий непотріб, необачно користуються вогнем. Це і спричиняє пожеж. Так само було і в цьому випадку. Зараз МНСники підраховують збитки від пожежі, а слідчі шукають палія. На Прикарпатті готуються до холодної зими. Сильних морозів, які були торік, синоптики не прогнозують. Утім, рятувальники все ж вирішили перестрахуватися і провели навчання в обласній лікарні. За легендою, морозів не витримали тутешні електромережі, а відтак зупинилася котельня і понад 500 хворих мерзнуть у палатах. Тому поблизу лікарні за лічені хвилини виростає наметовий пункт обігріву. Тут польова кухня, медпункт та спальні кімнати. Тим часом рятувальники підключають резервну систему живлення. Дизельні генератори під'єднують до котельні. На все про все є мінімум 2, максимум 4 години.
За цей час, значить, система теплопостачання чи житлового будинку, чи лікарні, чи іншої установи не буде розморожена. Фактично, якщо впустити цей найближчий час, тоді можливі такі аварії, як були, наприклад, Ялчевська. Саме перше, це можуть бути обмороження ділянок тіла, які відкриті. Це китиць рук і так само лиця. На Луганщині 22-річна дівчина надвечір пішла відпочити у кафе, проте додому не повернулася. Її тіло знайшли лише вранці, у кущах людину полоснуло по горлу розбитою пляшкою. Судмедексперти оглянули тіло і припустили, що вбивство могло статися на сексуальному підґрунті. Дівчина була частково роздягнута. Ну, підозру потрапили всі відвідувачі, які того вечора були в кафе. Вийти на слід вбивці допомогли відбитки пальців із розбитої пляшки. Хлопцю 25 років, він зізнався у вбивстві. За його словами, він напоїв дівчину і запропонував інтим, однак та відмовила. За вбивство кавалер загримить на 15 років. Я ее вчера видала где-то в 3, в начале 4-го. Она была с парнем. Она была, конечно, сидела пьяненько, качалась. Ну, а парень нормальный был. И она приходит, у нас никогда ничего не покупает. Она приходит всегда вот как бы с кем-то, с мужчинами. Те покупают то ли вино, то ли пиво, ну там уже как они договорятся, я не знаю. У них произошел конфликт на почве злоупотребления спиртными напитками, в процессе которого этот молодой человек, разбив бутылку из-под пива, вот, и в виде как розочкой нанес удар в шею данной гражданки. У Миколаєві на пустирі знайшли літню жінку. За даними судмедекспертів, причиною смерті людини було задушення. У загиблій люди впізнали місцеву жительку. Жінці було 57. Вона проживала у будинку з єдиним 19-річним сином. Коли правоохоронці запитали хлопця, де матір, той зробив моторошне зізнання. За словами молодика, він її вбив. Матір буцімто дорікала за неробство і цим довела його до сказу. Син задушив її, після чого вивіз тіло на пустир та викинув. Найближчі 15 років у будинку родини ніхто не проживатиме. По даному факту возбуждено уголовное дело по статье 115 Уголовного кодекса «Убийство». Этот сын задержан и арестован. В настоящее время находится в СИЗО. Санкция статьи предусматривает лишение свободы на срок от 7 до 15 лет. То есть данное преступление является особо тяжким. Покажите на камеру, каким образом вы рукой удерживали. Вот так. Вот так держали, да? На протяжении какого времени вы говорите? 5-3. Так, далі що произошло? Ще один труп знайшли в Макіївці, це Донеччина. Тіло чоловіка було закопаним на городі. Людина вважалася зниклою безвісти із середини літа. Родичка зниклого повідомила, що чоловік буцімто поїхав до іншого міста, а назад не повернувся. Правоохоронці спершу повірили розповідям, а потім вирішили детальніше оглянути будинок і територію навколо нього. Увагу привернув курган землі. Коли там почали копати, стало тхнути специфічним трупним запахом. Загиблому хлопцю було 24 роки. За версією вбивці, покійний напав на неї з ножем, а вона лише оборонялася. Проте довести самозахист на суді буде важко. Вони завжди випивали разом. Ну, я навіть не могла подумати, що вона таке зробить. Схватила топор одной рукой, а потом, когда уже приподнялась на полу этих вот, схватила другой рукой, а потом встала на всю эту вот, он нож поднял и на меня. Ну, я хотела нож выбить, но ударила ему, получается, что по шее. На данный момент труп находится на исследовании в морге и уже решается вопрос о возбуждении уголовного дела по статье умышленного убийства. Київський метрополітен сьогодні святкує свій день народження. 52 роки тому під столичну землю пустили перші вагони. Тоді три станції обслуговувало усього кілька десятків людей. Нині ж у сучасному метрополітені майже 8 тисяч співробітників. Якою була підземка більше ніж півстоліття тому, знають наші журналісти. Зараз
київське метро переповнене і тісне, а тоді, у далекому 60-му, коли запрацювали перші три станції, впускатися під землю кияни боялися. Аби люди зрештою почали користуватися новим транспортом, тодішній керівник метрополітену спеціально виступив по радіо. Але пенсіонери все одно не йшли, жартували, під землю ще встигнуть. Спочатку послугами метро користувалася лише молодь. Перший машиніст метрополітену згадує про першу романтику під землею. А молодежь, конечно, не боялась. Они шли в метрополитен и чувствовали себя. И многие назначали свидания. Народ, конечно, воспринял спуск метрополитена очень торжественно, очень радостно. Перші кілька років в метро їздило всього 24 вагони, зараз їх майже 700. Але оновлюється парк не так швидко. Деякі з тих перших вагонів і досі перевозять людей. Найстаршому зараз 46 років. У нас вагони то старі, ну ми стараємося піддержувати так, щоб люди їздили і задержки не було. Правда, усі старі вагони модернізували. Зараз вони з автоматичним регулюванням швидкості. Тому нині керує потягом всього один машиніст, а не два, як було раніше. Зміни торкнулися і штатного розкладу. Зараз у київському метрополітені працює майже 8 тисяч людей. 44-й маршрут приймає на 17-й канал. Світлана координує роботу потягів, розповідає, робота не з легких, особливо зранку та ввечері, коли на лінії знаходяться 80 потягів і їздять вони у проміжку 90 секунд. Централізація заключається в тому, щоб приймати поїзди з лінії, які на час пік видаються в більшій кількості для того, щоб для перевезення пасажирів. Пані Валентина відповідає за чистоту потягів. Аби підтримати порядок, у кожному вагоні доводиться прибирати двічі на добу. Заходимо, витираємо пил на вікнах, знімаємо несанкціонну рекламу, замітаємо. Зараз у київському метрополітені замість трьох станцій більше 50. А за півстоліття підземка стала найпопулярнішим і найзручнішим громадським транспортом. Щодня під землю спускається 1,5 мільйона пасажирів. Далі про бомжа-екскурсовода. У Львові живе безпритульний, який знайшов у собі сили не опуститися на саме дно, а заробляти на життя суспільно-корисним ділом. Чоловік водить екскурсії, причому так, що туристи від цікавості аж роти розкривають. Чоловік знає відповіді на всі їхні питання, проте одне лише мовчить, як сталося так, що він став безхатченком. Розкрити таємницю спробувала наша Євгенія Полікарпова. У Львові туристів розважає безхатченко. Він заробляє собі на життя, розповідаючи легенди міста. Бажаючих послухати історію з вуст цього чоловіка безліч. Я радий вас всіх бачити на нашій історичній екскурсії. Перед нами жіночий монастир Кларістіток. Володимир уже 4 роки, як не має де жити. Каже, не так давно на їжу заробляв жебракуванням, а у вільний час підслуховував розповіді професійних гідів і збирав легенди про Львів. Тепер Безхатченко сам проводить екскурсії і збирає величезну аудиторію слухачів. Людей заставляли при вході в місто зняти обув, помити взуття і повісити на рагулянки. Може, з того часу і пішло слово «рагулі». Таке, кажуть, слово, яке дуже погано звучить. Гід Безхатченко популярний не тільки серед туристів. Львів'яни також у захваті від його історії. Кажуть, більшість легенд вперше почули саме від Володимира. По одному викликали і казали, зазирни сюди, подивися, що робиться. Він коли наклинявся, його били головою по голові сокирою і кидали в колодязь. Як він знає історію, як він знає будинки, як він знає архітектуру Львова. Ну і взагалі дуже-дуже цікава людина. Я не гадала, що безхатченки можуть стільки знати про історію. Я думала, що вони знають лише своє життя. Ідею із екскурсіями Безхатченку Володимиру підкинули молоді люди. Вони допомагають йому збирати туристів і дають почитати історичні книжки. Це взагалі соціальний проект і спрямований для того, щоб дати можливість Володимиру підзаробити. Тобто ми хотіли цим проектом не дати безпритульним рибу, а дати вудочку, щоб вони самі могли її для себе зловити. Володимир відповідає на всі запитання туристів, окрім одного. Чоловік нікому не говорить, чому став безпритульним. Я не хочу про це розповідати, просто навіщо, не треба. Сталося, так сталося, але життя триває.
Гід Безхатченко водить екскурсії щовечора за будь-якої погоди. Чоловік каже, що вже заробив невеличкий капітал. Щоправда, на що його витратить, чоловік іще не вирішив. Туристи гроші для Володимира не шкодують. Кажуть, такого оповідача вдень з вогнем не відшукаєш. Далі про неймовірне. Донецький студент розробив пристрій, який дозволяє керувати технікою лише за допомогою сили думки. Зараз хлопець використовує свій винахід, щоб рухати іграшковий автомобіль, а у майбутньому сподівається перемикати канали телевізора, не використовуючи пульт дистанційного керування. Викладачі Володимира говорять, що аналоги пристрою, який розробив студент, у світі вже є, але його по-своєму унікальний. Сейчас будем ехать прямо. Сейчас повернем налево. Сейчас опять прямо. Студент Володимир Грановський керує іграшковою машинкою лише силою думки. За допомогою кількох приладів, які він сам придумав та зробив, сигнали з його мозку потрапляють до комп'ютера, який розшифровує їх та передає безпосередньо до автомобіля. Головний елемент – шолом з датчиками, які приймають електромагнітні імпульси мозку. За словами Парубка, важливо, щоб думки були кольоровими, інакше машина не буде слухатися. Я думаю, різні цвіта і представляю, як предмет переміщається в візуальному полі зрення. Щоб мислі сильніше відлічались друг від друга, щоб їх проще було розпізнати. Кожній команді відповідає свій цвіт. Вперед красний, просто красний фон такий великий, і некий предмет, який удаляється, уходить вдаль, що ли. Ну, як-то так. От, ну, тобто, вперед, вліво, вправо. Щоправда, зразки аналогічних винаходів у світі вже є, але, за словами декана факультету, де вчиться Володимир, його технологія не схожа на існуючі. За кордоном подібні пристрої розробляють наукові інститути та лабораторії, а студент з Донецька усе зробив сам з підручних матеріалів. І його пристрій у сотні разів дешевший закордонних аналогів. Ну, це достатньо складна штука. Чому? Тому що вона об'єднує цілий ряд технологій. Вот. И, насколько мне известно, на постсоветском пространстве он явился первым, кто это довел до работающего образца. Это очень непросто. Володимир сам заробляє гроші, щоб придбати деталі для своїх розробок. Після навчання хлопець викладає інформатику. А вечори проводить за комп'ютером, вигадуючи нові гаджети. Остання розробка винахідника – електронна шпаргалка для студентів. Вона працює від мобільного телефону. Це маленький магніт, який, будучи у вусі людини, передає ту інформацію, яка записана в телефоні. Хлопець говорить, що це новий спосіб передачі звуку. Я беру небольшой магнітик. Какой бы лучше взять? Вот этот. И засовываю его себе в ухо. То есть так, чтобы не сильно было заметно. Вот. И в данный момент я слышу звук, который идет с телефона. То есть, как бы если вот это вот спрятать под одеждой, вот это в карман положить, и телефон тоже в карман, то ничего видеть не будет видно. То есть для экзаменов очень такой интересный вариант. Бабуся Парубка каже, він з дитинства мріяв стати вченим. Заради своєї мрії може цілодобово працювати за комп'ютером. Так як то він увлікається от своєю роботою. Йому от це, навіть він кушати забуває. Якщо не позовеш, він може весь день там голодним бути. Так що він у нас от такий. Винахідник каже, що його розробки можуть застосовуватися як в побуті, так і, наприклад, в медицині. Свого подальшого майбутнього в Україні Володимир не бачить, тому після навчання винахідник планує працювати за кордоном і саме там здійснити головну мрію свого життя. В ідеалі я хочу сам зробити, сам стати безсмертним. Ну я, то есть, скорее егоїст, поэтому мені интересно не помочь, а самому стати безсмертним. Вот, ну, собственно, як побочний продукт, конечно, помогу всім остальным. Силою своєї думки я бажаю вам усього найкращого. Зустрінемося завтра. Завжди ваш Костянтин Стогній.